Стрес і тривога, недосип і дратівливість відступають, коли поруч Меламах Б6. Меламах Б6 – повноцінний сон та відновлення сил. Брате, скажи, як тебе звати? Брате, згадаю, чи ми ще солдати? Чи наша земля ще є під ногами? Чи бачиш у снах ще посмішку мами? Мушу просити тебе, побратиме, бійся за двох, якщо я загину. Перші віднесуть Богу від душі, останніх не буде, бо всіх не подушать. Нам готують прем'єри зовсім чужих виставу, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, брати, не майте страху, всі ми поляжемо в цьому бою. Ще рано до раю шукати дверей, тримайтеся зброї і вільних ідей. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів на калу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів на калу. Дякуємо, брате. Дякуємо вам. Дякуємо. Рідний Південь, тримайся. Хоробрі серця б'ються, щоб повернути усе. Український прапор знову майорітиме і в Генічинську, і в Бердянську, і далі на Південь. До останнього клаптика української землі на березі Чорного моря. За кожного, хто боровся і щодня приймає цю боротьбу. Україна – це обидва береги Дніпра. Лише разом ми сила.